Друзі, привіт! На годиннику у нас, походу, 6 ранку. За 10:06. На дворі ще практично темно. Прогріваю машину і їду по Діму. Їдемо на виїзд. З ночівлею. Так як об'єкт далеко від дому, треба виїхати дуже швидко, тому що далека дорога. Попередній об'єкт – це був камін з цегли. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Камін вийшов дуже гарний. Лишаю в описі під цим відео посилання. Сьогоднішній об'єкт – це п'ятикутна пічка. П'ятикутна грубка з кахельна. Та, як я вже казав, останній п'ятикутній, що... там ми дещо удосконалювали, вже в останній дійшли до такого практично ідеалу. І в даному відео, напевно, ще раз покажу. Також в описі лишу всі попередні п'ятикутні, тому що є різні варіанти. У нас там є варіанти з без обмуровки каналу. Одним словом, в цих відео ви все зрозумієте. Так що лишаю в описі всі відео з п'ятикутними пічками. Тобто вибір є, вибрати є що. Ну і безпосередньо покажемо об'єкт, який починаємо сьогодні. Так що, в дорогу, з Богом. По дорозі стали, щоб зняти. Там вдалині гори. Нині дуже класна видимість. Напевно, на відео не так видно, але вживу дуже класно, дуже близько. Яка краса. Ну і погода теж суперова. Так що їдемо далі. Так, ми вже приїхали на об'єкт. У нас сьогодні 24 березня, на дворі от така краса. Ну, для березня не дуже краса, але... але порівняно з тою погодою, яка була до сьогоднішнього дня, то гарно, тепло. Ну, правда, ще сніжок. Наш об'єкт взагалі так за селом. І тут така тишина, там ліс. Ми самі. Нема нікого, нам зранку лишили ключі. Ми узгодили. Узгодили все і... починаємо працювати. Попили кави. І зараз покажу, що у нас, яка у нас обстановка. Обстановка отака. Тобто це все було дуже добре узгоджено, і тому такі об'єкти узгоджені, вони, ну, приємно працювати, тому що от глина намочена, пісок просіяний, кахель в хаті, тобто все. Все на місці. Так само кут підготовлений, закладений плиткою, є основа і така справа. Тут має бути у нас п'ятикутна пічка. Кахель чорнобривці. Таким кахелем у цьому році ми вже робимо четвертий раз.
було дві. Одна звичайна чотирикутна, одна через стіну, одна п'ятикутна зменшена 7 рядів і зараз буде п'ятикутна стандартна. Одним словом, як я вже казав, що я лишаю всі варіанти п'ятикутних пічок в описі, по максимуму розкажу тут, що тут ми будемо робити, хоча майже нічого не міняється з попередньої. Ну і будемо показувати, тут ми будемо ночувати, потім покажу, де ми будемо ночувати. Є ще ідея, можливо, будемо запікати картоплю на вогні. Одним словом, маємо 3 дні, 2 ночі, так що буде весело. Зараз йдемо, як завжди, починаємо з цокольного ряда. І з Богом, одним словом. Так, виставляємо карніз. І замуровуємо повністю звичайною цеглою. І потім оцю плитку рівнаємо з верхом карнізу. По плитці, о, спереді по карнізі, а зад по плитці іде вже кахіль. Плитку виставляємо рівно з карнізом і буде вам набагато краще. Тобто навіть ми колись оцю плитку не ставили ззаду і підщебинювали там різним щебенем, воно все там падало і було дуже незручно це робити. Так, коли ви виставите оцей ноль, вам буде дуже легко робити вже і вперед, і зад. Так що карніз ми виставили. Тепер починаємо ставити перший ряд. Відразу у першому куті з будь-якого боку прорізаємо прочисний отвір. Я вже казав, що ми оці отвори ставимо, ну, з такого більш невидного боку. Тобто, якщо у нас вхід в кімнату звідси, то ми, тобто, його ніби ховаємо з цього боку, але різниці нема. Потім все рівно заглушка, вона практично така, як кахель, так що ніякий вигляд вона не портить. Добре, виставляємо перший ряд кахелю і, ну, по ходу буду показувати. Так, у нас перший ряд виставлений, майже другий вже доставляємо. Йдемо поетапно, щоб нічого не пропустити. Починаємо з того, що у першому ряді ми робимо такий перехід попід низ. Перехід йде одна цегла на ребро, потім наступний ряд ставимо льожа, випускаючи вже з тої, що на ребро. І третім рядом ми перекриємо повністю. У нас має оця третя цегла, яка перекриє, це у нас буде низ попильника. Тобто у дверках вона має бути
рівно з низом попильника або нижче. Нижче, ну, може трошки бути і нижче, це не впливає ні на що. Головне, щоб вона не була вища, бо перекриє попильник. І далі, коли ми ставимо дверки, нам треба так виміряти, щоб оцей верх дверок, не рамки цілої, а оце посадочне місце, щоб воно зійшлося рівно з третім рядом. Може бути трошки нижче, так як ми ще поставимо там азбест. Азбестовий картон для того, щоб при розширенню дверки не тиснули на кахель. Якщо ви використовуєте не азбест, а якийсь інший, як сказати, інший ізоляцію якусь іншу, то ви лишаєте якраз висоту на ізоляцію. В нашому випадку це азбест, він має приблизно, не знаю, 3 мм, щось таке. Ми якраз лишаємо. Тобто розумієте, що в нашому випадку дверки не будуть стояти на першому ряді, а в нашому випадку для того, щоб зрівняти їх з третім рядом по горі, нам треба внизу ще підкласти 6 см. Тому ми зараз у цих двох кахелях будемо лишати по 6 см. Ну, одним словом, коли це вже ми виставимо, тоді я вже покажу. І не забуваємо цей перехідний канал в кінці для зручності застелюємо, ну, мішок або в даному випадку такий у нас така клійонка є, для того, щоб потім, коли ми це все замуруємо, при роботі глина буде падати на низ, і потім ми це все просто заберемо і не треба буде нам вже доставати там чимось, ну, тобто, щоб було чисто, зручніше. Одним словом, зараз у нас йде етап установлення дверок, тобто вже починаємо. Дверки у нас от такі внизу і вгорі у нас були отакі пластини, але вона для низу може бути, для верха вона затонка. Ми відрізали її геть, оті, що були, і закріпили отакі кутники. Може бути любий інший метал. Якщо зауважити, що вони по висоті нерівно, тому що тут є таке для вуха. Ну, для вуха, для закриття дверок. І воно не дає закріпити вухо, щоб було, щоб вони однаково вийшли. Ну, це не у всіх дверках, в деяких це можна зробити. Тобто в даному випадку воно так вийшло. Нижче, вище. Можна було це вухо перекрутити вище, але тут вже були отвори. І в будь-якому випадку ніякої ролі воно не відіграє. Тобто бачимо ми це зараз тільки зараз. Потім цього не буде абсолютно видно. Одним словом, вуха ви собі прикріплюєте, хто як хоче, хто як може, хто як вміє. Добре, давайте ще трошки підмуруємо і покажемо, що у нас вийде. Так, друзі, встановили ми дверку. Давайте покажу, що всередині. Як я і казав, от третій ряд вийшов у нас рівно з верхом дверок. По колу ми дали азбестовий картон. І оці вуха, вони мають бути не за цеглу, а за кахелем. Тобто зверху ще має бути цегла, щоб вони не перегоріли. В даному випадку ці вуха у нас мають 7 см. Якраз тут ми їх защебенили і зверху піде це.
Тепер що по каналах? По каналах формуємо попільник і вже полегко починаємо формувати канали з зміщенням в один бік. Зміщенням тому, що посередині буде перший канал підйомний, а другий опусний, він буде обмурований цеглу. Тому його треба вже від самого початку робити більшим. Третій підйомний буде менший. Він не буде обмуровувати це. Він не буде обмурований цеглу. Чому він не буде? Тому що він останній і тепло буде доходити в самому кінці. Тобто, якщо ми обмуруємо всі канали цеглу, то третій канал не буде прогріватися. Ну, він буде, але дуже, дуже туго. А так, основна маса теплих газів буде у першому підйомному, у другому опусному. Вони якраз будуть обмуровані, третій буде не обмурований. І таким чином практично пічка буде прогріватись рівномірно. Така справа. Що далі? Далі будемо формувати зараз топку, встановлювати рушта. Одним словом, вже трошки більше підмуруємо і покажу. Тобто основа це є. От так треба стартанути, а далі там вже, ну, тут вже простіше буде. Основне оце, щоб з самого початку це все розмістити. Одним словом, повторюю, підмуровуємо і тоді вже покажу, що вийде. Так, грубка виглядає збоку. Так, друзі, у нас кінець робочого дня. Зробили ми 4 ряди. Так що завтра продовжимо, йдемо, покажу обстановку нашу. Ми вже були у магазині. Зараз будемо робити вечерю. Це у нас кухня. Там спальня. Потім покажу. Діма вже миє шампіньйони. У нас зараз буде така хлопська їда. Рецепт відразу на ходу записуйте. Рецепт простий, як ровер. Будемо тушити шампіньйони з цибульку. Чайок, печенько. Одним словом, нарізаємо все. Покажемо, що вийде. На вході покажемо, на виході ні. Так, наші шампіньйони вже майже готові. Дивіться, яка краса. Цибулька і шампіньйон. Всі діла. Вечеря готова. Одним словом, ми повечеряємо, я вам ще покажу нашу спальню. У нас після останньої ночовки, яка була 2 тижні тому, то ми так ці умови, так, як, не знаю, в готелі 5-зірковому. Після того, як ми поспали 3 ночі у холоді і на землі, одним словом, є з чим порівняти. Добре, ми дожарюємо шампіньйони і їмо. Покажу спальню. В селі Ворона називається. Так. Хід покажу спальні місця. Ні, тут коло миє. Діма розмовляє з дружиною. Це Дімова. Ну, то головна вулиця. Дімове ліжко, а тут моє. Так що ми зараз ще
Маємо кіно подивитися на ноутбуці. Ну. Будемо спати. Так що до завтра. Завтра будемо продовжувати роботу і зйом. А на ким ви пробуєте, як не на українців? Все, добраніч. Добраніч. Друзі, добрий ранок. 7 година. Ми вже поспали. Ніч була супер. Тепло, комфортно. Йдемо снідати. Пити каву. Маємо ще вчорашні шампіньйони і такий домашній паштет. Домашній паштет – це тема. У дворі погодка. Взагалі супер. Сонечко. Так що ми зараз снідаємо. Йдемо до роботи. Йдемо подивимося, чи грубка є. Може вже хтось розібрав за ній. Є, на місце. Є на місце. Дивіться, що така справа, як я вже сюди прийшов. По оцих тріщинах можна зрозуміти, чи правильний розчин. Якщо вони, ну, ще такі, то нормально. Бо якщо сильніше потріскає, то значить забагато глини. Треба додати піску. Тут у нас тріщини такі допустимі, одним словом. Хоча, ну, більше піску точно ми не будемо давати, тому що розчин був якраз такий нормальний. Ось така штука. Вчора я не показував, що всередині вийшло у нас. Всередині у нас вже от вийшла така непропорційна топка, тому що ми, як я казав, ми зміщуємося в цей бік. А тут цей канал, другий, опусний, починаю обмуровувати цеглу, він у нас буде от такий. І третій підйомний необмурований цеглу, він такий невеличкий. За рахунок таких розмірів каналів тяга буде дуже добра, тому що останній найменший, і він буде так ніби спровоковувати добру тягу. Така штука. Дверки. Ми вчора закріпили, вони до сьогодні вже теж підсохли. Одним словом, така картина за вчорашній день. Зараз п'ємо каву, перекусимо і працюємо далі. На дворі весна. Дворі весна, а у нас 6-й ряд. 6-й ряд і зараз покажу, що буде всередині. Так. Що у нас всередині? Давайте я заберу оцю цеглу. Щоб було зрозуміло. Вона сама себе забрала. Добре, зараз ми її достанемо. Так, йдемо ми так, таким першим каналом, другий опусний, підйомний. І нам треба зараз робити перше перекриття. Суть перекриття така, перехід має бути на висоту 2 цегол. І нам треба так перекрити, щоб наше перекриття, отут у нас буде шубер. Щоб верх перекриття, перекриття має бути двойне, був рівно, тобто верх зійшовся з низом шубера. Зараз я це зроблю і це буде більш зрозуміло, але це треба враховувати вже заздалегідь.
Тобто на цім рівні я вже починаю перехід робити в другий опускний і буду перекривати. Тобто моє перекриття буде рівно з цим кахелем. Так, у нас тут буде шубер. Шубер у нас теж такий цікавий. Люди зробили його самі. Такий вічний шубер. Він буде з такого дросельного заслонку. Із такого металу. Напевно, півсантиметрового, можливо, і шістка, не знаю. Ну, одним словом. Цей шубер не перегорить ніколи. Так що будемо зараз його вмонтовувати. Так, показую картину перед першим перекриттям. Так. Форма топки була отака. Я от звузив її для того, щоб зараз було добре перекрити. Висота переходу 2 цегли, так як я казав. Тут обов'язково лишаємо прогар 3 на 12. Відразу у цей останній канал. Зараз перекриваємо. Тобто у нас має вийти подвійне перекриття. І отут один вихідний канал. Все. Шубер встановили. Тобто буде у нас вихідний канал. Такий ковпачок. І вихід димохід. Така система. Так що одним словом доставляємо ще два ряди кахелю і покажу вже безпосередньо перед тим, як будемо перекривати саму, ну, самий верх. Так, друзі, йдемо, покажу останній раз перед тим, як вже показати готову піч, тому що вже все показано. Так виглядає перше перекриття. Тобто все перекрито і один оцей вихідний канал. Так як я казав, перекриття зійшлось з низом шуберу. Воно, це перекриття ми підстроюємо постійно під шубер. Тобто якщо б шубер був трохи вище, та як в попередніх грубках, воно було б вище. У даному випадку шубер нижче, значить у нас над шубером вийшов ще цілий кафель. Може вийти менше, це вже нема різниці. Далі вже діло техніки. Тобто обмуровуємо по кругу цеглу. І друге перекриття у нас має бути рівно з останнім рядом. Рівно, трошки нижче, ну, тим словом, щоб не вище, щоб карніз можна було нормально зафіксувати. Потім перекривати можна, я напевно тут дам ще таку поперечку і просто буду цеглами. Можна навіть ставити вже метал, тут вгорі вже температури не буде, так що сміло можна ставити вже, тобто по колу обмурувати цеглу і собі там поскладати уголки чи якусь полоску і перекрити. Така справа. Так що розказано, думаю, що все вже так до самих таких мелочей. Якщо ще щось пропустив, то питайте. Ну не знаю, чи я щось міг вже пропустити. Але всяке може бути. І така справа. Так що покажемо вже кінцевий результат. Хто хоче робити таким способом п'ятикутну пічку, можете не переживати, робіть сміло. Тобто горіти буде суперово і прогрівати буде взагалі бомбезно. Перевірено. Буквально навіть вчора говорив
з жінкою, якої ми робили приблизно місяць тому п'ятикутну, по такій аналогічній схемі. Відгуки чудові, тобто нагрівається скоро, тримає довго, тобто якраз за рахунок оцих двох перекриттів ми не перегріваємо самий верх, а тобто основне тепло, воно якраз на рівні, ну, на рівні очей, на рівні лиця. Тобто, якщо вище перехід, то багато тепла згорі. А тут якраз у такій схемі каналів воно якраз сконцентроване там, де повинно бути. Тобто від самого низу воно йде, ну і до середини. В кінечному результаті вона прогрівається і вверх, тобто все повністю, але першим ділом буде нагрівати середину. То, що нам треба. Ну і завдяки нижньому переході вона прогрівається від карнізу. І, ну, тобто ця п'ятикутна, отака схема п'ятикутних пічок і взагалі п'ятикутні пічки, вони себе показують в експлуатації просто неперевершено. Для кімнати до 30 квадратів вона буде суперово себе показувати. Чим менша кімната, то та, як у нас тут взагалі кімната маленька, то думаю, що ці двері будуть постійно відкриті. Добре, не будемо багато говорити. Ми йдемо доробляти і вже покажу кінцевий результат безпосередньо, коли будемо розпалювати. Пишемо. Показую, яка у нас нині вечеря. Подивіться, люди, яка вечеря в командіровці. Хто таке ще вдасть, а? Бульба, картопелька з морковкою, з цибулькою і з салом. Домашнього копчення. Зараз це кладемо в духовку. У нас нині банкет. Коротше, ми зараз це запікаємо, покажемо, що у нас вийде. Одним словом, якщо ви в командіровці, то не жилуйте собі. Їжте добру їду. Та й не лише в командіровці. Де без ти не було? Дивіться, що сюди. Кладемо. І чекаємо. Наша запіканка готова. Ну не можу не показати. Дав би покушати, але не можу. Смакота. Добре, йдемо їсти. Все, до завтра. Друзі, грубка готова. Розпалили, хоча на дворі сонечко. Хто має справу з пічництвом, знає, що в таку погоду трудно розпалити сиру, а тим більше лиш вимурвану грубку. Але як бачите, така схема каналів і прогар роблять своє діло. Ми розпалили, тяга суперова і ні грама диму. Ну це таке, це вже можете повірити на слово, бо на камера не передає, чи є дим, але це я вам кажу 100%. Одним словом, це, напевно, вже остання п'ятикутка, яку ми показали всередині. Тобто схему ми більше показувати не будемо, тому що ми показали вже, по-моєму, 5 таких грубок і вже розжували так, що вже просто далі нема куди розжовувати. Тобто, якщо у нас будуть п'ятикутки, ми просто будемо показувати вигляд кафелю, бо кожен кафель різний. Ну, дверки, якісь такі зовнішні нюанси. Всередині показувати ми вже не будемо. Хіба у когось ще виникнуть якісь питання такі особисті.
Але так більше нічого не розкажемо, тому що ну, на цім прикладі вже просто далі нема куди що розказувати. Я думаю, що вже хто хоче зрозуміти, то вже зрозумів давно, який принцип. І більше каналами ми показали повністю. Так що, хто додивився це відео до кінця, ми дуже дякуємо. Якщо маєте бажання, ставимо палець вверх. Хто не підписаний, підписуйтесь. І що? І чекаємо продовження. Продовження через пару днів. Наступний виїзд. Виїзд, можна сказати, найдальший, який ми їхали, це, по-моєму, 150 кілометрів від дому, Львівська область, місто Дрогобич. Якщо все піде по плану, буде дуже цікаво, ми приготували такий сюрприз для, ну, можна сказати, для самих себе. Одним словом, не забігаємо наперед. Одним словом, поки що всім па-па, всім тепла і до наступних об'єктів.